І продовжуємо обговорювати цю тему в студії. А гість сьогодні у нас – Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас, пане Олександре. Так, вітаю. Дякую, що прийшли. Добрий день. Отже, Європейський Союз ухвалив 12-й пакет санкцій проти Росії, і той включає заборону на імпорт російських непромислових алмазів. І це вже буде з 1 січня, з нового року. Це важливий крок, він спрямований на обмеження одного з ключових експортних товарів РФ, що може мати значний вплив на її економіку. На вашу думку, як це вплине на глобальний ринок алмазів, і чи зможе Росія знайти альтернативні ринки і шляхи для своїх? Для своєї продукції. Треба почати з того, що класично Росія займає як мінімум 1/5 частину світового ринку. А зважаючи на те, що ще з 19-го року було відкрито декілька нових стволів, декілька нових місць видобутку в Сибіру, то, в принципі, Росія продовжила завалювати ринок своїми алмазами. Варто також пам'ятати, що це не завжди найвища якість. Це, скажімо, не С'єра-Леоне, це навіть не Руанда, в які алмази, як ми пам'ятаємо, цінувалися абсолютно за баснословні кошти. Росія часто заливає ринок фейковими алмазами, так званими брудними алмазами, які не проходять відповідну сертифікацію. Вони не проходять верифікацію, вони перепродаються через п'яті руки, через ринки прокладки, але це вигідно бізнесу, бо це в рази дешевше. Тому ринку буде доволі складно адаптуватися до нових умов. Проте це не означає, що великі компанії, які заробляють сотні мільярдів, ну, не зможуть понести втрати в декілька сотні мільйонів. Тому що перехід від російського до нормального ринку для цих компаній є не лише питанням переорієнтації, не лише питанням нових умов. Це також питання іміджеве. Що найважливіше в цих всіх санкційних пакетів, російський виробник, не лише державний, навіть приватний, стає токсичним. Російський виробник стає таким, що на великих західних ринках не сприймається. І тут зразу відповідь на ваше друге питання. У нас, звісно, є Китай. У нас, звісно, є Центральна Азія, звісно, є країни глобального півдня, які досі готові торгувати з Росією. Але це не зрівняється з ринками Заходу. Ринками Заходу, які найбільш мобільні, які найбільш адаптивні, які найбільш стійкі до кризи і найбагатші. І які якраз могли б собі дозволити повністю закривати той експорт, який можна давати Росія. Тобто Росія знайде собі якісь лазівки. Ми бачимо, що, на жаль, вона може це робити. Але це не заповнить повністю ті втрати, які вона понесе. А серед іншого, пане Олександре, пакет санкцій включає посилення вимог для компаній, які дотримуються цінової стелі на російську нафту. І це демонструє намагання ЄС контролювати ключовий сектор російської економіки. І він є важливим джерелом доходів для країни. Посилення контролю може ускладнити обхід нафтових санкцій. Питання таке, чи зможе ЄС контролювати дотримання цінової стелі, і це зможе привести до зниження експорту нафти з Росії, не так? Так, це дійсно може бути, але тут треба зважати на те, що основний акцент в цьому контролі варто робити на вторинні санкції. Це те, якраз чим починає зараз займатися ЄС, чим уже майже півроку займаються Сполучені Штати і Британія, тому що в чому була проблема цінової стелі? Всі європейські країни, західні партнери, вони її чітко дотримувалися. І тут не було питань. Але умовна компанія зареєстрована десь в Бангладеші, в Туркменістані, закуповує нижче цінової стелі, перепродає її вже так звану очищену нафту, очищену іміджево. Тобто це не російська нафта, це нафта з Бангладешу. А де вони її купили? На міжнародному ринку. Ну там же всі можуть торгувати, ми ж за глобальну економіку. І тому, якщо до війни другим найбільшим закупівельником російської нафти були Нідерланди, як би це дивно не було, але просто всі компанії були зареєстровані в Нідерландах. Зараз ці найбільші компанії в Китаї, в Центральній Азії, в Південно-Східній Азії. В Індії. Абсолютно, в Індії, яка хоча потроху злізає з російської голки, але ви правильно кажете, вона досі один з найбільших постачальників. Тому цей пакет санкцій якраз націлений на те, щоб не просто компанії-перекупщики почували себе комфортно, а європейські компанії прикривалися в торгівлі з Росією, мають на увазі. Зараз присіл іде на те, щоб навіть перекупщики не могли виходити за межі цих санкційних обмежень. Тому що вони користуються європейськими банками, вони користуються доларами, вони користуються євро для оплати. Ну, що б там не казали росіяни і китайці, юані, рубль, ну, не стали світовою валютою. Так. Тому тут скоріше присіл на те, що в межах своїх повноважень можливостей ЄС, який може впливати на банки, який може впливати на валюту, не дасть можливості перекупам, ну, спокійно продавати нафту дешевше, ніж вона є. А у нас очікується, що 12-й пакет санкцій завдасть удару по російській торгівлі на суму близько 5,3 мільярдів доларів.
Які сектори російської економіки можуть найбільше постраждати від цього пакету санкцій? Які довгострокові наслідки можуть мати санкції для російської економіки? Зараз цей конкретний пакет санкцій, якщо попередні декілька були сконцентровані на оборонній промисловості, на ядерній промисловості, ви пам'ятаєте, Угорщина проти цього протестувала. Зараз це в першу чергу сфера державних видобувних компаній, і це сфера фінансова. Який це може мати вплив? Ну, наразі ми бачимо, що російська економіка за багатьма прогнозами, скажімо, того ж Київського інституту досліджень міжнародних відносин, відстає технологічно і фінансово від західної економіки вже на 20 років. Якщо до повномасштабного вторгнення ми казали про 2-3 роки, і що, в принципі, Росія, ну, це дійсно бензоколонка, яка називається державою, але, в принципі, вона може конкурувати, зараз це абсолютно диктаторський автократичний режим, який продовжує функціонувати лише тому, що він може вичавлювати гроші зі свого бізнесу, він контролює доходи своїх людей, він взагалі не дивиться на соціальний розвиток, який такий важливий в європейських країнах. Тому це єдине, що тримає Росію на плаву. Бо насправді цей пакет санкцій, який б'є по фінансовим і видобувним компаніям, він доповнює дуже багато попередніх. Російська економіка, яка ще в 2021 році мала зростати на 4%, а постковід казали про 6-8% в рік, зараз втрачає по 3-4% ВВП в рік. І це ВВП. Це дуже базовий, ну, просто для нашої аудиторії. Так. ВВП – це дуже застарілий формат оцінки економіки. Безумовно. Тому що це просто, ну, ми виробили багато штук. Окей, супер. Чого? Але активність ринку, наскільки люди готові купувати, наскільки люди довіряють вашому ринку, навіть той же зовнішній борг, який постійно кажуть, який жахливий, це показник того, що економіці довіряють. Росії вже ніхто не довіряє. Жодна страхова фірма не готова застраховувати грузи з Росії. Жодна велика компанія не готова з ними відкрито працювати. Тому, ну, санкції насправді діють. Просто ми чекаємо, що в Росії ефект санкцій буде такий самий, як в умовній демократичній країні. Що люди вийдуть, скажуть, ой, як нам погано, в нас не добудували 15-ту поліклініку. В Росії, вибачте, ту поліклініку 40 років не будують, яку ви і взагалі навіть в думках не було будувати. Так, ну, Путін останнє з того, що він сказав, що треба людям треба якось пробуватися самим, адже якщо не треба пробуватися самим, то значить людина людиною не стане. Це, ну, його слова. І згадується ведмедівське, це «денег нет, но вы держитесь», так, ну, чи повертаючись до першої вашої тези про те, що Росія стає токсичною, чи може світ прийти до, взагалі, на вашу думку, до ситуації, коли бізнес буде робитися лише за умови нетоксичності партнера? Чи прийде до цього світовий бізнес? Складне питання. Насправді ми бачимо, що для, скажімо, для західних ринків це дуже часто хороша умова. Тобто ми побачили по 22-му року, ми побачили по початку 23-му року, коли компанії досі виходили з Росії, що, в принципі... Не всі, але вони продовжували це робити. Тобто це не те, що в 22-му році весною хто вийшов, той вийшов, всі інші залишились заробляти. Ну, так, звісно. Ми бачимо, що освічений, багатий покупець звертає на це увагу. Тобто от, дуже давно, ще в 80-х роках, та поведінкова економіка казала про те, що освічена, багата людина буде приділяти увагу не економічній діяльності компанії. Тобто як вона піклується про робітників, з ким вона торгує. Соціальна відповідальність, так. Екологічна, політична. Так, тому, так, ми йдемо в цю сторону. Навіть китайський ринок, який комуністичний, закритий і так далі. Ми бачимо, що нова китайська економіка, ну, вони змушені не втрачати обличчя перед світом, тому що їхні найбільші ринки – це ЄС і Сполучені Штати. Абсолютно вірно. І ніхто не має це дуже хороша теза. Тому що, знаєте, часто закидують, от ви вірите в щось хороше, ви просто вірите, тому що так. Ні, це ринок. Ринок вирішує, що так воно потрібно. Так, абсолютно. Ми так думаємо не тому, що ми такі білі і пухнасті, а вони такі хороші, а тому, що економіка скерована в таку сторону. Наскільки, на вашу думку, Росія вже постраждала від санкцій на тепер? Ми казали, що санкції діють, так? Так. На жаль, в кризових моментах диктаторські режими показують свою стійкість. Просто тому, що, як ми з вами вже казали, вони можуть закривати очі на соціальні проблеми населення, на життя своїх громадян, які взагалі не цінуються, на їх добробут, на все інше. І тому вони можуть, викачуючи гроші з власного населення, тримати зовнішню стабільність. Відносно показувати, що в них все нормально, вони виробляють зброю, вони такі сильні і загрозливі. Але Росія втратила перспективи на майбутнє. Тобто в той момент, коли Індія розпочинає, умовно, свою нову космічну програму, коли ми говоримо про 5G як про доконаний факт,
коли ми говоримо про перегони в новому форматі в Арктиці, коли ми говоримо про те, що до кінця 20-х років у нас буде вакцина від 20 типів раку і від більшості типів серцевих захворювань. Так, що в нас в Росії? Відновлюють ракети 70-х років. В Росії пласка земля, в Росії, американці не літали на місяць. Православна самодержавія Путін. Так, тобто Росія, от якщо так красиво сказати, да, якщо красиво сказати, Росія втратила шанс на майбутнє через свою агресію. Економічно ми вже з вами розібрали, технологічно ми бачимо, куди вони йдуть і чого не хочуть. Але ж головне ще й ментальність, це найперша умова, і технології, і економіки. Так, так. Про наші перспективи поговоримо далі, і саме про найближчі перспективи, про перспективи того, чи дістанеться нам американська військова допомога, тобто наступний її раунд, так? Якщо Конгрес не схвалить нове фінансування, гроші для України закінчиться 30 грудня. Про це заявив контролер Пентагону Майкл Маккорд, пише видання Bloomberg. І ця новина, каже мій колега, спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко, дійсно турбує. Хоча й шанси щодо продовження допомоги для України не варто применшувати. Американський президент Джо Байден пішов на компроміс у прикордонних питаннях, і обмеження на перетин рубежу там вже у дії. Отже, чи досить цього, аби конгресмени встигли затвердити фінансовий пакет? Останні обіцянки та заяви чув Дмитро Анопченко, наш колега. Головне, про що ми чуємо, це про готовність Білого Дому йти на максимальні компроміси. І все для того, щоб конгресмени проголосували за пакет допомоги партнерам, ну і, зокрема, для грошей для України. Заявляє про це стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі. Ну і якраз тут пряма цитата, він каже, президент готовий сумлінно вести переговори та йти на компроміси, як на політичному фронті, так і у питанні захисту кордонів. Ну і, як бачите, формулювання недвозначне, формулювання дуже чітке, і свідчить воно про намір не просто домовлятися, а дати можливість конгресменам отримати те, що їм потрібно, показати це своїм виборцям, отримати бажане, якщо вони готові натомість проголосувати за фінансову допомогу. Кірбі повідомив, що всі вихідні Білий Дім і представники демократів і республіканців проводили переговори, шукали спільну мову. Він каже, що не хоче поки що повідомляти попередні деталі. Тут теж цитую, не хочу говорити нічого, щоб могло б наразити переговори на ризик і поставити під загрозу. Те, що відбувається в Конгресі, те, що ми бачимо своїми очима, що дійсно сенатори, здебільшого конгресмени, незважаючи на те, що в графіку мали бути канікули, у понеділок таки вийшли на роботу. Ну, це зараз, ви бачите, в конгресових кулуарах трішки порожньо, тому що я включаюся вночі. По великому рахунку, в день в кабінетах з'являється багато політиків, багато законодавців, з'являються їхні помічники. Вони хочуть не тільки домовлятися, вони хочуть і продемонструвати, що Україна для них важлива, і саме для цього вони з'являються на роботі, для того, щоб знайти компроміс. Що трішки викликає питання, це прогнози, які вони дають. Вони у прогнозах стримані, досить навіть песимістичні. Ну і преса, зокрема, Лінсі Грема, сенатора дуже проукраїнського, сенатора, який щиро налаштований за обмеження проти Росії, за підтримку Києва, якраз перехопила тут у кулуарах. Ну і Грем сказав, процитую, що станом на зараз Сенат далекий від угоди щодо нового проєкту допомоги Україні. Грем каже, теж цитата, ми навіть не десь поруч із домовленостями. Він пояснює, що багато часу втрачено, він пояснює, що лише 5 днів тому по-справжньому почали домовлятися із республіканцями щодо кордонів в обмін на голоси за український пакет. Ну і прогноз від Грема, те, що він каже станом на зараз, що скоріш за все питання все ж піде на 2024 рік. Тобто до Різдва на цьому тижні можуть його не встигнути розглянути або затвердити. Ну і в цих умовах виникає питання велике. Ну, а що, якщо так? Що, якщо розгляд українського пакету з'явиться у розкладі Конгресу лише після 9 січня, а, нагадаю, 9-го лише конгресмени після свят хочуть з'явитися на роботі. Ну, і на це теж є відповідь. Відповідь від Білого Дому. Джон Кірбі якраз повідомив, що, по-перше, ще у грудні до кінця місяця 100% американська адміністрація планує і передасть Україні додатковий пакет військової допомоги. Втім, як стверджує Джон Кірбі, це буде те, що станеться у грудні, це буде останній пакет, оскільки закінчуються гроші і на майбутнє потрібне рішення Конгресу, потрібен новий пакет. Більш точний дедлайн називає зараз агентство Bloomberg, воно пише, що гроші
на допомогу Україні закінчаться 30 грудня, і про це свідчать офіційні дані американського Міноборони. Ну і те, що відбувається, будемо теж відвертими. Воно турбує, зокрема, і тому, що за програмою PDA, це президентські повноваження, гроші, які міг виділяти своїм розпорядженням, без погодження з Конгресом президент Байден, залишалося ще близько $1 мільярда. Ну, якщо бути точними, я з'ясував цю цифру, перевірив, 1 мільярд 70 мільйонів. І цього мало би вистачити, що не менше до кінця лютого, можливо, навіть до початку березня, тому що останнім часом пакети для України виділяються по 120, 150 до $200 мільйонів. Ну, розділіть цей мільярд самі, ви розумієте, що є або були гроші на 5, максимум навіть на 6 пакетів. Ну і зараз був відданий наказ ці останні резервні гроші якраз використати на придбання нових озброєнь, але не для України, а для самих Сполучених Штатів, щоб поповнити арсенали. І таким чином цього резерву вже не залишається. Я намагався цю інформацію перевірити, оскільки, якщо це так, якщо це правда, це серйозно змінює ситуацію. Ну, якраз Джон Кірбі спілкувався під час закритого зум-колу із журналістами. Я теж до цієї розмови був запрошений, розмова не на камеру. І стратегічний координатор американського Радбезу цю інформацію підтвердив. Він сказав так, частину резервних коштів дійсно було спрямовано для того, щоб заповнити американські армійські склади, для того, щоб компенсувати ту техніку, ту зброю, ті боєприпаси, які передавалися Україні. Цю техніку Сполучені Штати закупатимуть у американських виробників, поповнять те, чого бракують. І у підсумку це дійсно гроші, які Білий Дім не може витратити для України. Ну і таким чином єдине сподівання зараз на Конгрес і на те, що конгресмени або покваплються, або оперативно відреагують вже на початку нового року, після того, як повернуться з канікул. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Ми повертаємося в студію, де сьогоднішній наш гість, нагадаю, це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, отже, це питання про американську допомогу, воно непокоїть наших глядачів і всіх українців, я думаю. Так що, ми нічого не отримаємо? Так, все пропало, абсолютно зрада, грошей не буде, гіп знімають, але насправді питання в чому? Питання в часі. Нам потрібно вже на завтра, а точніше ще на вчора. Абсолютно. Тому що це життя наших людей, це наша безпека. Але ми бачимо, що певна група політиків в Сполучених Штатах використовує Україну як важіль. Ті ж трампісти, вони, використовуючи популярну і потрібну Байдену українську тематику, тепер поставили себе в позицію, що без них жодне рішення не може бути прийнято. Їх же 20 людей на 453 людини в Палаті представників і 100 людей в Сенаті. І при цьому якраз їх голос є золотою акцією. Лише вони дають більшість республіканцям, лише вони вирішують, що коли і як проходить. Україна стала заручницею цієї теми. Тому, що ми маємо? Ми маємо готовність до компромісу від Білого Дому. Так, от те якраз, що говорили в сюжеті, і поступки щодо законодавства, і збільшення бюджетів. Більше вже конкретні практичні кроки. Абсолютно. Які, так. Ми бачимо Сенат, який, в принципі, готовий йти, готовий продовжувати говорити. І для Сенату питання не так чи ні, а питання коли? Зараз до Різдва чи на початку січня? І, на жаль, ми досі бачимо Палату представників, яка цією темою грається. Проте, закінчую таку доволі реалістичну тираду одним маленьким позитивом, вічно торгуватися і шантажувати не можна. В якийсь момент в тебе або закінчуються аргументи, або тебе притискають до стінки. Тому, бачачи позицію Білого Дому, нам треба розуміти. Або дають, що ти хочеш, і вимагають зворотнього, ну, тобто, відповідного. Ось. І так. Ми бачимо позицію Білого Дому, який майже повністю погодився на те, що запитували трампісти. Бо, відверто кажучи, прикордонна політика, з якою працює Байден, вона була сформована Трампом. І це так званий вбивця його рейтингу. Бо, по суті, виділяючи на це так, кошти... Так, абсолютно, це трампівська абсолютно. Так, так. І він від цього побудова страждає. Стіни, ці всі історії про розділені сім'ї, так, мігрантів. Так. Ось, і тому Байден пішов на поступки по власному рейтингу. Тобто, в принципі, далі трампістам вже нема де його шантажувати. Тому я впевнений, що рішення буде. Єдине питання, що воно має бути якнайшвидше, але. А скажіть, будь ласка, оцей той факт, що конгресмени навіть перенесли свої різдвяні, початок різдвяних канікул на тиждень. От зараз, в понеділок, вони мають почати роботу. Це свідчить про те, що воля, в принципі, вона існує? Так. Причому тут варто сказати, що ця пропозиція була в Сенаті, і її запропонував Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, але Міч МакКоннелл, лідер республіканців, повністю її підтримав. Бо вони бачать простір для розмови. Сенат завжди вважався більш таким аристократичним, спокійною частиною Конгресу, де можна поговорити.
Але і тут є дуже цікава така бюрократична особливість, яка, в принципі, дає нам надію. Справа в тому, що Палата представників вже пішла на канікули. Але якщо Сенат за цей час приймає законопроект, він має бути затверджений Палатою. Угу. Сенат, як верхня палата Конгресу, має право закликати Палату представників на сесію, якщо закон стосується національних інтересів або національної безпеки. Угу. Що те, що те тут включено. Тому зараз, ну, приблизно до четверга, можливо, до ранку п'ятниці, угу, допоки йдуть пленарні дні в Сенаті, в нас є шанс того, що рішення по нашій допомозі може бути прийняте. Звісно, в такому, знаєте, голівудському стилі американської політики, абсолютно, в останні це хвилини... Треба кіно знімати. Це абсолютно мої слова. Це суперовий сценарій буде. Колись там, через 10 років, да, може. Да. Так. Тобто, насправді, шанси залишаються. Але, як я повторюся, питання зараз не буде чи не буде, а питання коли. Зараз чи друга тиждень січня. Якщо це станеться, ну, тепер ми вже знаємо, і Діма про це говорив, так. 9 січня, здається, так? Так? Що це для нас означає? Ну, дивіться, 9 січня, якщо приймається... 30-го пакет... закінчуються останні гроші, так, останній мільярд. Так, ну, тобто, виявляється, що нам півтора тижні доведеться воювати, ну, з чим є. Угу. З тими запасами, які були передані в цьому році, з тим, що нам готові дати європейці. А тут, до речі, треба віддати належне німцям, французам, угу, і британцям. От тільки вчора в нас була військова делегація з Британії, німці готові 2 рази збільшити видатки, французи вже 5 разів за минулі 2 місяці до нас приїжджали. Тобто, європейці, розуміючи проблеми американців, намагаються це надолужити. Просто що це компенсація така. Абсолютно. Угу. Тобто на той момент, поки в Америці йде оце міжпартійне протистояння, європейці готові дати трохи більше, напружитися, вже видати свої запаси, але підтримати нас, допоки не буде цієї стабільності. Далі, 9 числа приймається рішення, через 2 тижні перші транші вже можуть бути в нас. Тобто, як це було в попередніх пакетах, угу, після рішення про гроші, тиждень десь на закупки, тиждень на оформлення, і зброя потрапляє до України. Тобто в районі там 23-го, кінця січня. Так, ми отримаємо першу зброю по новому річному траншу. Угу. Зрозуміло. І дивіться, Джо Байден обіцяв Володимиру Зеленському 200 мільйонів доларів допомоги. А це нам дасть можливість протриматися в очікуванні основного пакету? По нормальному, звісно, по тим витратам, які в нас були за минулий, угу, рік, ми приблизно рахуємо, що нам в місяць потрібно до 5 мільярдів доларів. Угу. Ну, від 3 до 5 мільярдів. Тобто 200 мільйонів – це, по суті, сума, ну, яка мінімально вистачає, ну, на те, щоб закрити потреби в амуніції і в боєприпасах. Угу. Ми не говоримо про нові системи, ми не говоримо про покращення наявних систем. Як мінімум говоримо про те, що умовно закриє Україні небо, дасть, uh-huh, можливість артилерії, не зупиняючись, стріляти, і нашим військам тримати позицію. Тут, до речі, дуже добре вплітається розмова про спільну стратегію. Пам'ятаєте, республіканці в Палаті представників казали, так покажіть нам стратегію, чого ви хочете, uh-huh, добитися з тими грошима, які від нас вимагаєте. Так, абсолютно. І перші інсайди, що до нас надходили, про те, що американці наполягають на так званій активній обороні. Що українці закінчують ідею контрнаступів, так, приходять до активної оборони, але активна вона так опосередковано, в основному, uh-huh, Україна приходить в оборону. Наша була така пропозиція. Вона виходила з розуміння того, що грошей нема. Угу. Невідомо, як і коли вони будуть, на той момент було. І, відповідно, невідомо, наскільки в нас вистачить боєприпасів і можливості тримати лінію. А тому оборона, за якою витрати боєприпасів, амуніції, техніки набагато менші, угу, була запропонована американцями просто для того, щоб зберегти нам фронт. Яким... Чи є в нас якийсь план Б на момент, от, на цей період до кінця січня, ну, наприклад? Важко сказати. Ну, з точки зору, ну, так, банальної логіки, планів, да, з точки зору банальної політичної логіки, те, що ми зараз активізували нашу роботу по європейському напрямку, це супер. Бо, умовно, в Британії наразі бюджетних проблем нема. В них абсолютно інша внутрішня криза політична, але на, так, наші, так, бюджети це не впливає. Франція, Німеччина, вони готові давати більше, тому що в них є цей надлишок, і тому добре, що ми ведемо ці переговори. Навіть останній візит Зеленського в Європу теж це показав. Угу. Далі. Треті країни. Умовно, ті ж Скандинави. Умовно, Центрально-Східна Європа. Вони також готові виділяти. І от останній візит якраз на північ показав, що скандинавські країни окремо від НАТО, окремо від інших формацій, готові нам дати і зброю, і боєприпаси, і все, що необхідно. Угу. Тобто, наше завдання зараз, допоки американці оговтуються, приходять до тями і переходять до нормальної конгресової роботи, нам потрібно активізувати інших союзників. Показати Європі, що вона ще в силі і в праві захищати себе, відповідно, озброюючи нас. А генерал Тарнавський в коментарі, в інтерв'ю, це було Reuters, напередодні, здається, заявив, що через брак боєприпасів українським захисникам доводиться навіть звертати, згортати певні операції.
Якою ви зараз бачите ситуацію? І що ця ситуація має сказати, демонструвати, передавати світу? Так. Ну, в першу чергу, я можу дивитися лише як аналітик інформаційний, так, безумовно, тобто оцінюючи певні наративи. Не як стратег, так. Військовий, звісно. Наратив в нас який? Ми готові робити все, що треба, але без вашої допомоги оце все, що треба, скорочується. І наші можливості абсолютно стають мінімальними лише в контексті оборони, тримання лінії, але це не той формат, який ви хочете подарувати росіянам. Тобто ми знову і знову повторюємо західним союзникам, що їм пора визначитися наративно, чого вони хочуть. Тому що знову пішли розмови про те, що Україна не має програти. Але з таким наративом далеко не поїдеш. Це наратив, який викреслює Тауруси, який викреслює нові Атакамси, який Абсолютно. Прибирає питання про F-16. Абсолютно. Тобто Україна не має програти, це умовно наступні 10 років того, що називається трясовина політична. Ну, абсолютно. Це не той і заморожена лінія. Так. Вони побачили, що кінець минулого року, початок цього, коли ми отримали далекобійну зброю, коли ми почали знищувати російську інфраструктуру, вони побачили нашу результативність. Вони побачили, що Україна може перемогти і має перемогти. І тепер, коли почалися ці складнощі, ми маємо їм нагадати, що агов, шановні, все супер, ми такі класні, ми такі хороші, але без вашої допомоги оця класність може дуже швидко закінчитися. Тому це абсолютно правильний наратив. Це не там не плакання, що ой, все пропало, все погано, все зрада, все криза. Це просто чітка констатація факту. Ми маємо згорнути ті операції, які ви самі казали, що є проривними. Ми маємо зупинити ті атаки, на які ви ставили такі надії. Бо ви не готові нам в цьому допомогти. Хочеться з вами обговорити ще одну тему, але для цього ми спочатку подивимося сюжет. Влада святкує перемогу, опозиція оголошує голодування і вимагає анулювати результати виборів. Сербія завершує підрахунок голосів на позачергових парламентських виборах. І за їхнім підсумком, політична сила чинного президента Олександра Вучича отримала впевнену перемогу. А от його опоненти обурені методами, якими скористалася влада для виграшу, ну і заявляють про масштабні фальсифікації. Про що це говорить фахівці та звичайні серби, аналізувала Ольга Жедецька. Сербський президент Олександр Вучич святкує перемогу. На дострокових виборах до парламенту його політсила здобуває половину з 250 депутатських крісел у Скупщині. Список партії «Сербія не повинна зупинятися» матиме понад 127 мандатів. Ми не знаємо, чи буде це 128, 129 чи 130. Результатом цих виборів є те, що сама лише «Сербія не повинна зупинятися» матиме абсолютну більшість. На другому місці – опозиційна лівоцентристська партія «Сербія проти насильства». Проєвропейська сила може розраховувати на 65 мандатів. Це менше, ніж врочили соціологічні опитування та настрої людей на мітингах. Окрім того, усе йшло до перемоги опозиції у міській раді столиці. У деяких регіонах місцеві вибори відбулися одночасно з парламентськими. Тож її представники заявляють про суттєві порушення. Серед них – каруселі. Виходячи з того, яке приниження ми, як громадяни Сербії, побачили, коли людей, які не живуть у Белграді, привозять для голосування в Белград, ми не можемо цього прийняти. І ми будемо боротися усіма демократичними засобами проти крадіжки голосів, яку вчинено в Белграді та по всій Сербії. Незалежні оглядачі підтверджують, умови влади й опозиції були нерівними. Зокрема, через широке застосування адмінресурсу та заангажовані ЗМІ. Ми помітили різні порушення, зокрема, часті випадки недотримання процедури, переповнення дільниць, групове голосування та недостатні заходи для забезпечення таємниці волевиявлення. Крім того, були випадки серйозних порушень, таких як підкуп голосів і вкидання бюлетенів у виборчі скриньки. Тим часом політичні аналітики кажуть, результати виборів цілком прогнозовані. Президент, що розпустив парламент нібито для очищення та перезавантаження на тлі соціальних та економічних викликів, насправді посилив свої позиції. Сербська прогресивна партія не просто підтвердила свою політичну владу, але й зміцнила її. Враховуючи, що вони 11 років при владі та мали дуже бурхливий політичний рік від загострення проблеми Косова до незапровадження санкцій проти Росії та великих внутрішніх проблем, зокрема наслідків після двох масових розстрілів у Белграді на початку травня. При цьому оглядачі зауважують, і проєвропейські сили показали найкращий результат за 11 років. І вперше з 2008-го здобули понад 20% підтримки. Хоча це не надто тішить сербських прихильників проєвропейського курсу.
Найближчий період буде дуже важким, тому що питання Косова переходить у фінальну фазу. Цю проблему потрібно буде вирішувати. Європейський Союз навіть включає її в розділ переговорів про вступ. Тому я думаю, що нам доведеться вирішити, чи хочемо ми бути на боці Заходу, чи щось інше. Те, що я бачив у Сербії, було сумішю страху та ілюзії. Страх втратити роботу, страх перед тиском з боку влади. І ілюзія створена режимом, що життя добре, що все йде добре, що зарплати високі, що дороги будуються, що туристи їдуть до Белграда і так далі. Та більшість громадян усе-таки перемогу провладної політсили вітає. Євроінтеграційні прагнення в країні, не без підтримки з Москви, останнім часом втихають. Дедалі більше громадян говорить про особливий шлях Сербії. Результат такий, як ми очікували. Саме те, що вибори виграє партія, яка опікується Сербією та її розвитком. Ми багато постраждали, нас мало хто підтримував. І тепер ми самі боремося за свою країну. Тим не менш, сербська опозиція не має наміру здаватися і обіцяє протестувати. Їхня вимога – анулювати результати виборів до міської ради Белграду та призначити нове голосування. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Повертаємося до нашого гостя. Нагадаю, що це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, отже, вибори в Сербії. Що ми про це розуміємо, що ми про це знаємо? Ми розуміємо, що переміг Вучич. Наразі ми розуміємо, що сьогодні зранку там почалися, чи з учорашнього вечора почалися масові протести. Але партія Вучича на тепер, відомо, 47,1 голосів. Це фактично переможне число. І Олександр Вучич – це дивний з точки зору українця політик, тому що з одного боку він декларує, що хоче до ЄС і веде Сербію до ЄС, з іншого боку, в інших там контекстах ситуація говорить, що значить Путін класний, так, Росія, так, братушки і всі діла. Що це таке? Це класичний європейський популіст, от такого нового зразка. Ви такого популіста могли бачити в Орбані, такого популіста ми могли бачити в Фіцо, який хоче отримати бенефіти абсолютно з кожної сторони. Тобто, якщо казати про Орбана, Орбан намагається сидіти на грантових грошах Європи, як ми побачили по останнім голосуванням, при цьому не втрачати 65% російської нафти, яка напуває його економіку. Останній раз, коли вони скликали, до речі, Раду Нацбезпеки і оборони, це коли Росія випадково вистрілила по своєму нафтопроводу. І тому, насправді, тут чітко видно, де пріоритети Орбана. У Вучича ситуація приблизно та сама. Він розуміє, що Росія є його, мовно, безпековим гарантом, що допоки Росія декларативно хоча б каже про дружбу із Сербією, на Сербію не буде тиснути ні місцевий натівський контингент, ні будуть тиснути проєвропейські сили. Плюс Вучич має підтримку місцевого православного патріархату, який дуже чітко і дуже близько співпрацює з Російською православною церквою за кордоном і з самим РПЦ. Тобто Вучич використовує дружбу з росіянами як елемент власного захисту і захисту від проєвропейської опозиції. Але в той самий момент Вучич – це та людина, яка і розпочала провокації щодо Косова минулого року, і сама поїхала до Брюсселю, щоб поговорити про те, а як же ці провокації вирішити. І це другий пункт, де він є класичним популістом. Окрім того, що він намагається усюди отримати бенефіти і бути другом для всіх, він сам створює проблеми, які сам же вирішує, на фоні цього показує себе таким об'єднавчим фігурою. Ці негаразди через зміну автомобільних номерів. І автомобільні номери, і коли там потяг намагався протаранити буквально загородження при кордоні, коли натівський контингент піднімали по тривозі, коли були взаємні провокації на придорожних пунктах пропуску. Тобто там же було декілька дуже важливих подій в Косово минулого року, і в усіх моментах Вучич, який до цього казав, що проблему Косова треба прикінцево вирішувати, бо без цього ніяк. Потім сам їхав в Брюссель і казав, от ви бачите, як намагаються розхитати Сербію. Ви бачите, які величезні проблеми в нашої нещасної країни, яка сама робила геноцид і декларувала шлях Великої Сербії, але забудемо про це. Тобто, дійсно, Сербія страждає від дуже вкоріненого випадку політичного популізму. Коли людина, така як Вучич, може грати наративами, може змінювати свою позицію під кожні вибори, під кожну зустріч, і що від нього реально очікувати, оце найголовніше питання. Популістів майже не можна прорахувати. Ми завжди знаємо, що вони йдуть за вигодою. Але популістів можна перемогти. Популістів перемагають дві речі – економіка і реальність. Тобто, навіть подивіться на Орбана. Як тільки він зіткнувся з реальністю, що неможливо
спочатку казати про ЄС як про концтабір, окупацію, а потім не пускати туди Україну, яку ти не любиш. Ну, тобто, чому ти не пускаєш своїх опонентів до під окупацію? Ну, типу, ти як? Зламався його політичний наратив, і потім зламався його економічний наратив. Бо він розуміє, що гроші ЄС – це гроші для його виборців, які живуть в провінції. У Вучича ситуація приблизно така сама. Не можна вічно казати про православну дружбу, Росію, матушку і все остальне, і при цьому їздити в ЄС за порадою і економічною підтримкою. Рано чи пізно реальність і економічна необхідність, за підтримки, звісно, про європейську опозицію, зламають оцей популістичний наратив. Дуже коротко, ви самі сказали, от назвали цю низку, цей ряд: Вучич, Фіцо, Орбан, я додам ще Федерація Польська. Ми бачимо тут якийсь паттерн? У нас буквально хвилина. Ви бачите? Якщо дуже коротко, так. Вони діють абсолютно тими ж самими методами. Вони ламаються на тих же самих питаннях. І всі вони або попередньо, або зараз мають якісь контакти з росіянами. Треба визнати факт, що Росія протягом 30 років фінансувала і крайні правих, і крайні лівих в Європі. Але, як ми з вами вже казали, реальність і економічна політика можуть зламати популістів. Ми це побачили по Фіцо, ми це побачили по Орбану. Зараз процес це з конфедератами, і скоро це буде з Вучичем. Тому, в принципі, попереду багато роботи, але світ в кінці тунелю є. Пане Олександре, я дуже сподіваюся на світло в кінці тунелю. Я не можу вам передати, наскільки приємно було розмовляти. Дуже велика спокуса зараз просто наплювати на те, що мені зараз в підслужку кажуть редактори, але вони дуже наполегливі. У нас завершується ефірне вікно. Приходьте ще. Я нагадаю, що сьогодні гостем нашій студії був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».